Дякую. Доброго дня усім. Мене звати Майя Камінко. Я працюю в організації «Алів». Ми дуже приємно привітати всіх вас на нашому заході, що буде фокусуватися на темі діджиталізація на практиці. В умовах війни у нас є декілька проєктів. Ми будемо ділитися нашою експертними знаннями. І ми дуже раді привітати всіх наших колег з Міністерства культури, а також з асоціації. Ми дуже вдячні за міністерство, за нашу співпрацю. Ми дуже багато і особливо за ту роботу, яка ведеться щодо збереження культурної спадщини в Україні. За вашу роботу. Ви надихаєте так багато людей. Ми дуже вдячні вам за це. Ми також дуже вдячні нашим засновникам, особливо Європейського Союзу, Кетіс Фундації, які допомагають нам вести цю роботу. Вебінар сьогодні буде представлено завдяки 7 організаціям, надзвичайним організаціям. Ми дуже вдячні за те, що вони готові ділитися своїми знаннями і будуть ділитися своїм досвідом під час нашого заходу щодо дигіталізації на практиці. Ми дуже сподіваємося, що ці презентації, які охоплюють все різноманіття наших практик, не тільки в Україні, які будуть допомагати реалізовувати ініціативи щодо дигіталізації, оцифрування на практиці. І перш ми ж перейдемо до презентації. Буде певний поступ щодо презентації. Ось тут ви бачите, в якій послідовності. Ви бачите, якщо раптом буде в Україні почнеться тривога, то якщо буде виступаючи з України, ми поміняємо послідовність. Тому ви зможете, ми ведемо постійно запис, тому пізніше ви зможете передивитися ті частини, які пропустили раптом. Я хотіла би передати наразі слово Анастасії, заступниці міністра, будь ласка. Доброго дня, колеги. Перш за все, хочу привітати всіх зі святом сьогодні, з Днем Конституції. І хоча сьогодні ми відзначаємо ухвалення головного закону України 96-го року, ми всі пам'ятаємо про коріння цього документу, що повертає нас до часів Пилипа Орлика та 1910-го року підписання першої Конституції, яка стала першою Конституцією не тільки України, а й першою для всієї Європи. Ми з вами зараз проживаємо дуже важкі часи, і незважаючи на звичайний вихідний день цього року, як і минулого року, ми всі працюємо, і, звичайно, я хочу дуже подякувати всім, хто залишається на своїх робочих місцях, попри всі обставини, та виконує сумлінно свою роботу. Повертаючись до теми нашого сьогоднішнього семінару, зрозуміло, що цифровізацією в той чи інший спосіб займаються вже всі. Але також зрозуміло, що всі знаходяться на абсолютно різних рівнях розуміння і різних стадіях імплементації цифрових процесів. Тож ідея сьогоднішнього семінару полягає в саме синхронізації, в формуванні більш-менш однорідного сприйняття процесів оцифрування і проговорення найважливіших моментів, які для когось вже є, а для когось стануть основою для роботи. Окремо подякую партнерам, які відгукнулися на мою пропозицію щодо проведення цього семінару. Дуже хочеться отримати від вас зворотній зв'язок і хочеться, щоб такі семінари проходили на постійній основі, тож приймаються побажання по темам для наступних зустрічей. Тому всім дякую і пропоную переходити до семінару. Гарного дня! Maya, hanging over to you.
Дякую. Я передаю Олександрі слово. Вона трошки декілька слів розкаже про адміністративні моменти певні. Доброго дня. Чи всі мене чують? Так, добре. Дуже дякую. З мого боку, хочу, щоб все йшло гладко, і будемо. В нас є декілька у нас правил і оголошень щодо організаційних засад нашого заходу. Є наразі доступний синхронний переклад українською та англійською. Як ви можете отримати переклад? Натисніть на кнопочку глобусу, і ви зможете обрати ту мову, яку вам необхідно. Вебінар буде проводитися у формі лекційної, тому виступати і ділитися інформацією, відео є тільки у паналістів, тобто наших виступаючих. Яким чином ви можете запитати питання? Ви можете ввести ваше питання в чаті або підняти руку, і ми надамо вам слово. Після кожної з презентацій або десь посередині ви можете поставити питання. Ми надамо вам цю можливість в певний час. Коли ви запитуєте питання, будь ласка, дуже було добре представитися перед тим. І якщо ви хочете, ви також можете використовувати отаку функцію, як додати своє ім'я та установу саме на цей захід, щоб всі бачили, хто це говорить. Запис вебінару ведеться англійською та українською, тобто двома мовами, і він буде доступний на веб-сайті фундації. Крім того, у нас буде дуже багато ресурсного матеріалу, який ми завантажимо також на платформу фундації за посиланням e-learning. Ви зможете її знайти пізніше. Ми всім дуже вдячні за те, що ви з нами. Нас сьогодні дуже багато, понад 500 учасників, і я передаю наразі слово нашим спікерам. Дуже дякую. І зараз давайте перейдемо на наступний слайд тоді. Я дуже дякую, Олександро. Мені дуже приємно наразі представити дві презентації, які ми почуємо від наших колег з Міжнародної ради архівів. Ми попросимо представити дві презентації поспіль, а потім буде надано місце, час для питань. Буде перше представити буде Андрій Черневич, буде представляти програму цифрування архівів ГАЛТу. Дякую дуже за те, що надасте зараз можливість мені поділитися екраном. Окей, okay. Is it working? Добрий день, слава Україні. Спочатку про установу, де я працюю і де відбувається цей проєкт. Як Майя вже сказала, моє ім'я Андрій Черневич. Я працюю в музеї-архіві імені Голта. Наша установа, музей-архів імені Голта, об'єднує в собі краєзнавчий музей та регіональний архів. Знаходиться він у місті Лесбридж в канадській провінції Альберта. Це невелике місто з населенням в 100 тисяч мешканців, розташоване в західних преріях. Архів є важливою складовою установи. Він забезпечує музей документами і фотографіями для виставок і водночас задовільняє запити громадян та місцевих організацій щодо місцевої історії.
Музей-архів Голта є муніципальною установою, він фінансується з міського бюджету, але при цьому має свою управу і певну автономію в тому, що і як робити. Юрисдикція нашого архіву розповсюджується на весь регіон Південно-Західної Альберти і включає території місцевих індіанських племен Кайнай і Пікані. Тому наш музей-архів також має індіанське ім'я Акасамітайохкенап, що означає споконвічне місце зустрічі. Наші кадрові ресурси дуже обмежені. Власне, архів має тільки 2 працівників, точніше навіть 1,5. Моя помічниця працює на півставки. Ми також маємо 4 волонтери та іноді студентів-практикантів. Такий кадровий состав, склад є досить типовим для місцевих канадських архівних установ. Архівісти часто взагалі працюють поодинці і змушені бути спеціалістами широкого профілю, тобто бути обізнаними з менеджментом, зберіганням документів, запитами громадян та, звичайно, оцифруванням. Архів має на зберіганні досить поважну колекцію фотоматеріалів, біля 700 тисяч, і я переведу, так, оце наш вид нашого музею-архіву згори. Досить поважну колекцію фотоматеріалів, біля 700 тисяч фотодруків, негативів та слайдів. Найбільший та найважливіший фонд – це колекція місцевої газети Lethbridge Herald. Цей фонд містить 300 тисяч знімків, що покривають період з 50-х по 90-ті роки. Коли я заступив на посаду головного архівіста 12 років тому, процес оцифрування цієї колекції вже був розпочатий. Здебільшого силами однієї людини, волонтера на ім'я Джим. Йому було доручено оцифровувати ці негативи по одному за раз на площинному сканері. Джим є дуже заповзятим та відданим волонтером. Він приходив кожен день та присвячував скануванню декілька годин на день. Щотижня файли, що він відскановував, перевірялися на якість, яку перевірялися на сервер. Файли сканувалися у форматі TIFF, який є оптимальним для цифрового оригіналу. Згодом із цих файлів робилися копії для користування у форматі JPEG. Вони є меншими за розмірами і зручнішими для користувачів. Ці JPEG-копії ми використовуємо для онлайнової бази даних на нашому веб-сайті і з водяним знаком. В цілому це був повільний, але ефективний метод діджиталізації цієї величезної колекції. Я спочатку планував пришвидшити цей процес, але згодом усвідомив деякі обмеження. Одне з них, з цих обмежень, було пов'язане з обладнанням. Ми маємо 3 площинних сканера Epson моделі 10000 XL, які зараз на зображенні, сканувальною рамкою 17 дюймів, що приблизно 43 см. Ці сканери вже досить старі, нам їх спонсорували місцеве історичне товариство 14 років тому, тоді вони коштували $3000 за кожний. Один з цих сканерів використовується виключно для оцифрування цього фонду, а решта для інших поточних потреб. Підключення ще одного сканера могло б пришвидшити процес, але водночас створювало логістичні проблеми. Кожен день ми скануємо на запити, а також надаємо можливість громадянам використовувати один із сканерів по попередньому запису. Іноді нам просто не вистачає обладнання для всіх цих потреб. Окрім того, є ще проблема робочої сили. Ми не можемо підключити практикантів та інтернів через те, що їм потрібні розмаїття в завданнях. Це навіть прописано у грантах. Практиканти повинні отримати якнайповніший досвід, а не бути прив'язаними виключно до рутини оцифрування. І це не дивно, оцифрування – це досить монотонна робота. Навіть волонтери пенсійного віку часто не у захваті витрачати години на такі одноманітні завдання. Але для цього волонтера Джима ця робота підходила найкраще, йому навіть подобалась монотонність і систематичність. Він знаходить розвагу у змісті самих фото. Місцеві люди, події, краєвиди.
а також у спілкуванні з працівниками архіву та іншими волонтерами. Тут треба зазначити, що Джим є особою з інвалідністю, він живе на виплати по інвалідності, тому має час на волонтерство. З огляду на ці обставини, я вирішив залишити проєкт більш-менш в тій самій формі. Як кажуть, if it's not broken, don't fix it, що означає, якщо це не зламане, не треба його лагодити. Єдине, що я змінив, це роздільна якість сканування. Раніше негативи сканувалися в 300 пікселів на дюйм в розмірі 1 в 1. Я зберіг розділ, але змінив загальний розмір на 20 на 25 сантиметрів. Це дало нам зображення вищої якості, яке також можна було більш пристосовано для друку в більшому форматі. Це, звичайно, означає, що кожен файл буде скануватися довше, і процес сповільняється, але, на щастя, Джим був не проти. Крім того, я вибрав максимальне спрощення процесу для запобігання помилок. Один проєкт, одна людина, один сканер. При такому сценарії можна виставити налаштування і знати, що вони не будуть змінені кимось, чи файли кудись будуть перенесені і тому подібні сюрпризи. Тим більше, що всі фото в цьому проєкті є однаковими в плані формату. Це 35-мм фотоплівка, фрагменти її по 3 кадри на стрічці. Кожен кадр сканується окремо. Це може видатися марнуванням часу, але це економить час редагування опісля і дозволяє коригувати, наскільки кадр світлий чи темний. Далі. Так, це загальна інформація щодо методу. З цим методом на виході маємо дуже високу якість, практично без накладок чи помилок. І це важливо, тому що ті файли, що були відскановані раніше, мають подекуди помилки. І більшість помилок трапилися через неправильні налаштування. Так, деякі файли були відскановані в режимі документ замість фото. Це виливається у зображення зі зменшеним тональним діапазоном. І виглядає як фотокопія, зроблена на ксероксі. Іноді трапляються файли з неправильною роздільною здатністю. І це все через те, що свого часу було декілька сканувальників, і робота виконувалася на різних сканерах, і тому поплутали. Сканери Epson є дуже надійним обладнанням. 14 років роботи і всі три сканери на ходу без жодного ремонту. Єдине, що вони виявляють свій вік через подряпини на поверхні скла, але цьому можна заподіяти. Найбільше обмеження – це розмір сканувальної поверхні 43 сантиметри уздовж. Це значить, що великі за розміром документи, такі як мапи чи плакати, мають скануватися фрагментами і потім з'єднуватися у фотошопі. Крім цього, ці сканери мають ліміт на загальну роздільну здатність, якщо треба сканувати дуже великий друк, там, припустимо, 3 на 5 метрів чи щось таке, але для звичайних архівних документів це не є проблема. На сьогодні архів відсканував майже 200 тисяч фотографій з цієї колекції, 60% всього фонду. Джим продовжує свою щоденну працю вже 15 років поспіль і не збирається кидати. А в 2020 році його відданість справі було відзначено спеціальною нагородою, волонтерською відзнакою від генерал-губернатора Канади. А нам просто пощастило з таким волонтером, і тепер я усвідомлюю, що багато в чому цей проект був підлаштований під нього. Робоча сила, а не обладнання, є часто ключовим фактором в оцифруванні і правильна логістика з огляду на довготермінову перспективу є дуже важливою. А тепер дуже короткий постскриптум. Нещодавно ми протестували новий метод оцифрування, такий, що використовує цифрову камеру замість сканера. За умови, що камера має високі показники роздільної якості, йдеться про досить дорогі камери, та правильну установку, якість такого цифрування може не поступатися сканером. Разом з тим, метод на базі цифрової камери набагато швидший. По результатам тесту у нас в музеї оцифрування цим методом може бути в 20 разів швидше. Але це метод дуже дорогий за рахунок обладнання. Біля 100 тисяч доларів і більше. Таке обладнання
Andrei, sorry to interrupt, we lost the translator. Okay, now we're back. And I just wanted to tell you two more minutes for your allotted time. Okay. Finishing right away. Але такий метод дуже дорогий за рахунок обладнання біля 100 тисяч доларів і більше. Таке обладнання на зображенні використовується у Печерській лаврі і надане у тимчасове користування компанією Digital Transition Heritage. Ця технологія поки що малодоступна. Наш музей, наприклад, не може собі дозволити таке обладнання, так само, як і більшість установ культурної спадщини в Україні. Поки що класичне оцифрування за допомогою площинного сканера, який я писав, є найпрактичніше. Дякую. Дуже дякуємо. Дуже цікаво. Можливо, потрібний такий волонтер, як Джим, нам. Якщо немає, якщо доведеться шукати. Перепрошую, я не увімкнула камеру. Я сподіваюся, що ви мене бачите. Я так розумію, що були технічні складності. Дуже вам дякуємо ще раз. Я поставлю запитання після виступу Марини. Перепрошую, я трохи заплуталась, але я сподіваюся, що будуть запитання. Але перед тим, як будуть запитання, ми переходимо до другої презентації, також від колеги з Міжнародної ради архівів. Марина є цифровим архівістом, також в Канаді. Марино, прошу. Thank you, Maya. Вітаю всіх. Я Марина Чернявська. Як Майя вже сказала, я працюю в Альбертському університеті, де я відповідаю за електронні архіви. Оцифрування приводить до появи великих обсягів цифрових даних, які потребують постійного управління і підтримки. Сьогодні ви дізнаєтесь багато про оцифрування від експертів у цій галузі. Мета ж моєї презентації – це запропонувати тверезу оцінку ситуації і нагадати про ті важливі дії, які необхідно здійснювати після, а часто під час або навіть до процесу оцифрування, щоб забезпечити довготерміновий доступ до оцифрованих матеріалів у майбутньому, а у випадку архівних документів – постійний доступ. Оцифрування та цифрове збереження – мої слайди не рухаються, здається, ні? Чи ви бачите наступний слайд? Окей, тепер так. Оцифрування та цифрове збереження – два різні види діяльності. Під оцифруванням зазвичай розуміють процес перетворення аналогових даних у цифровий формат. Цифрове збереження означає низку дій, необхідних для забезпечення тривалого або постійного доступу до цифрових матеріалів. Коли люди думають про оцифрування, вони часто не думають про цифрове збереження, хоча одне не може і не повинно відбуватися без другого. Проєкти з оцифрування часто здійснюються з метою зробити матеріали більш доступними для різних цільових аудиторій. Однак в певних випадках оцифрування не зводиться лише до зручності доступу. Часто необхідно оцифрувати матеріали, щоб зберегти їхній зміст. Наприклад, газети дуже важко зберігати в друкованому вигляді, як ви добре знаєте, через високий вміст кислотних сполук в газетному папері. Або бобінна магнітофонна стрічка, яка псується через неправильне зберігання в необхідних умовах з дотриманням певної температури і вологості, потребує оцифрування не лише для полегшення доступу до її змісту, але й для того, щоб зберегти зміст її, хоча й в іншому форматі. Навіть коли ми думаємо про оцифрування аналогових матеріалів, коли оригінали збережені належним чином, ресурси, які потрібно інвестувати в оцифрування – фінансові, людські, часові – вимагають відповідального ставлення до збереження цифрових сурогатів, щоб у майбутньому не довелося дублювати вкладені зусилля. Отже, уявімо ситуацію, коли ваша бібліотека чи архів завершили проєкт з оцифрування. Що далі?
В ідеалі в результаті проєкту ви отримали цифрові об'єкти, майстер-файли для постійного зберігання та файли для доступу, а також метадані – структурні, адміністративні, описові. Тепер оцифровані матеріали можуть стати доступними для ваших користувачів і широкої громадськості. Ви можете надати доступ до них через онлайн-базу даних, якщо ваша установа має таку, або веб-сайт. Однак важливо подумати і про те, що потрібно робити з цифровими даними та метаданими, щоб мати до них тривалий чи постійний доступ у майбутньому. Завершення проєкту оцифрування – це лише початок процесу цифрового збереження. Існує багато викликів, з якими сьогодні стикаються інформаційні працівники, коли йдеться про збереження цифрової інформації. Обсяг цієї презентації не дозволяє заглибитись у деталі, тому я маю на меті просто окреслити найважливіші проблеми та запропонувати доступні інструменти та рішення. Це дозволить бажаючим в аудиторії дослідити ці питання глибше, якщо і коли буде на те бажання. Технологічні зміни сьогодні відбуваються так швидко, що через кілька років ви можете не мати доступу до файлів, які ви створили щойно. Основні виклики, з якими стикаються бібліотекарі та архівісти, які працюють з цифровими матеріалами, це застарілість комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення. Інформаційні технології постійно змінюються. Ми не можемо передбачити, як комп'ютери зміняться в майбутньому. Операційні системи змінюються. Програмне забезпечення, яке ви використовували для створення файлів, може бути недоступним вже через кілька років. Застарілість форматів файлів також проблема. Часто важко, а іноді неможливо відкрити файли, створені 10, 20, 30 років тому. Ще однією проблемою є закриті або проприєтарні формати файлів. Деградація даних також є проблемою. Нулики і одинички, з яких складаються файли, можуть бути змінені, і в результаті ви можете не отримати доступу до файлу, або він виглядатиме інакше. Цифрові файли накопичуються дуже швидко і часто дублюються. Як дізнатися, які файли є оригінальними? Як знайти потрібний файл серед тисяч або й мільйонів файлів, створених під час оцифрування? Як задокументувати і зберегти інформацію про технології, які ви використовували для оцифрування, комп'ютерне обладнання, програмне забезпечення та інше? Або про зміст чи контекст оцифрованих матеріалів? Про що вони? В якій бібліотеці чи архіві вони зберігаються? Частиною якої колекції є? Тощо. Є багато речей, про які варто подбати. Цифрове збереження є дуже складним питанням. Зазвичай експерти розрізняють між збереженням на бітовому рівні, тобто забезпечення збереження тих всіх одиниць і нулів, з яких складається файл, і відтворюваність або забезпечення того, що файли можна відкрити і вони виглядають так само, як і раніше, для якої збереження на бітовому рівні є обов'язковою передумовою. Це досягається шляхом нормалізації, міграції та емуляції, а часто використовується комбінація цих підходів, два з трьох. Нормалізація означає перетворення всіх цифрових об'єктів одного типу, наприклад, зображень, в один обраний формат, оптимальний для тривалого збереження, наприклад, TIFF. Міграція відбувається, коли ми копіюємо файл з однієї технології на іншу, наприклад, Excel-файл в XLX. І нарешті емуляція – це створення комп'ютерного середовища, аналогічного тій комп'ютерній системі, де було створено та використано файл або програму. Прикладом є комп'ютерні ігри, які часто зберігаються саме за допомогою цього методу. Для збереження даних на бітовому рівні потрібно забезпечити їх цілісність. Для цього необхідно регулярно перевіряти контрольні суми файлів, щоб переконатися, що вони не змінилися. Контрольні суми схожі на цифрові відбитки пальців, вони унікальні для кожного файлу. Якщо файл було змінено, наприклад, якщо це текстовий файл, навіть додання одного пробілу, а згенерована контрольна сума буде відрізнятися від початкової, що сигналізує про проблему і дозволяє нам вирішити її відповідним чином. І на екрані ви бачите приклад контрольної суми MD5. А ось це приклад деградації даних. Що трапляється, якщо лише один біт в JPEG-файлі змінено? Ось друга картинка – це один біт, третя – два, і в четвертій – три біти змінено. Пристрої зберігання – ще одне важливе питання. Де і як ви збираєтесь зберігати оцифровані матеріали? Кілька років тому для зберігання даних часто використовували дискети або zip-диски. Сьогодні ми часто навіть не можемо відкрити файли, які зберігаються на них. USB-накопичувачі або жорсткі диски, зовнішні та внутрішні, також виходять з ладу.
навколишнє середовище є важливим чинником. До прикладу, електронні носії не люблять воду чи високу вологість. Фізична безпека – інша проблема. Я впевнена, що багато людей з аудиторії випадково впускали жорсткий диск, а потім не могли відкрити файли на ньому. Файли також можуть бути випадково або й навмисно видалені. Природні чи антропогенні катастрофи, такі як повені, пожежі чи війни, з якими наша аудиторія надто добре знайома, також можуть загрожувати фізичній безпеці вашого цифрового сховища. Люди часто протиставляють цифрові та аналогові матеріали, забуваючи про матеріальність цифрових даних, забуваючи, що всі цифрові дані, всі вебсайти знаходяться на якомусь фізичному носії, чи то електронний пристрій, комп'ютер чи сервер. Рекомендується зберігати копії ваших даних у трьох різних географічно віддалених місцях, бажано на різних носіях, наприклад, у хмарі, на сервері локальної мережі та на магнітній стрічці. Дехто з вас, можливо, чув про LOCKS, що означає «багато копій зберігають все надійно». Ви можете дізнатися більше про цей підхід за посиланням на екрані. Метадані допомагають нам зрозуміти зміст цифрових файлів, як вони були створені, ким, за допомогою яких технологій, які дії були виконані з ними в певний момент часу тощо. Який формат файлу, розмір, який є зміст файлів, хто повинен мати доступ до оцифрованих матеріалів, чи існують обмеження доступу до певних файлів, чи маєте ви достатньо прав, щоб викласти дані у відкритий доступ, хто є власником інтелектуальної власності, хто володіє авторським правом. Відповіддю на багато з цих питань та більше часто є метадані. Існують різні типи метаданих, деякі з них можуть бути створені автоматично, інші потребують участі людини. Метадані завжди можна покращувати, але без базових метаданих на основі загальноприйнятих стандартів жоден проєкт зацифрування просто не може бути успішним. Було б добре поміркувати над згаданими тут питаннями до початку оцифрування. Планувати, які формати файлів ви оберете для оцифровування певних матеріалів, де і як ви будете зберігати файли, хто і як буде перевіряти цілісність даних. Набагато ефективніше робити це заздалегідь, ніж постфактум. Цифрове збереження – це не те, що робиться одноразово. Ви не можете сказати «все, я вже зберіг дані». Насправді цей процес ніколи не закінчується. Хоча він є складним і може лякати, але насправді краще знати про ці дотичні проблеми і планувати заздалегідь, ніж мати справу з втратою даних, коли вона трапиться. Дякую за увагу, і я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. І на ось тут є кілька ресурсів, які можуть знадобитися вам у вашій роботі. Ми вам дуже-дуже дякуємо. Фантастична презентація. Трохи лячно те, що ви кажете, одинички, нулики, які зберігаються до кінця часів, до кінця світу. Є кілька запитань, я бачу, що запитання є також і аудиторії, і тому я хочу, щоб ми почали з запитань з аудиторії, тому що люди вже чекають досить довгий час. Напевно, у них вже руки втомилися тримати догори. І тому я хочу почати з Ірини Ісової. Олександро, будь ласка, увімкніть Ірині мікрофон і дайте можливість Ірині поставити свої запитання. Ірина Лісова, якщо ви нас чуєте, ми вмикаємо вам мікрофон, аби ви могли поставити ваше запитання. Ірина? Зараз не працює, можливо, наступне запитання. Послухаємо, поки ми вирішуємо цю проблему. Так, ми можемо іншій Ірині дати слово, Ірині Паєсові. Можливо, технічні проблеми у нас наразі. Може, тоді попросимо обох Ірин написати нам в чаті свої запитання. Перепрошую Ірини, але здається, що наші комунікації зараз не дуже добре працюють. І ще у нас є запитання в чаті від наших колег. Від Володимира Семенюка. Який
тип комп'ютеру використовувався для разом з камерою для фотографування великих форматів. Я думаю, що це, можливо, запитання до Андрія, до Ендрю, або, можливо, до обох наших доповідачів. Так, якщо йдеться про оцифрування цифрової камери, про яку я говорив наприкінці своєї презентації, то я не пам'ятаю точно, який комп'ютер використовується. Я знаю, що камера, яка використовується для цього оцифрування, вона ця сама виробник і модель, це, здається, називається OneShot. Якщо піти на веб-сайт тої компанії, яка займається встановленням, це називається Digital Transitions Heritage. Це це обладнання, яке використовується в лаврі. Там є вся інформація про все обладнання, яке вони надають, включаючи камеру, включаючи комп'ютер, включаючи все. Єдине, що я можу сказати, просто що камера це середнього формату, тобто ця камера має набагато вищу здатність, ніж звичайні камери, які використовуються звичайними користувачами. Це обладнання іншого зовсім рівня. Але там можна знайти всю інформацію. Якщо ви не знайдете, будь ласка, звертайтеся, я вам покажу. Прекрасно, дуже добре. Дуже дякуємо. Хотіла пояснити. Без технічної проблеми вебінару нормального ніколи не буває. І ми дуже хотіли дати людям можливість поставити запитання. Наша колега Олександра працює над вирішенням технічної проблеми, а поки що я хочу скористатися цією можливістю і поставити запитання Ендрю і Марині. Ендрю, цей проєкт, над яким ви працюєте, дійсно надзвичайний. І також над ним працює надзвичайна людина. І як було б добре мати такого волонтера. Але такого Джима лише один у світі. Яку стратегію ви порекомендуєте для групи волонтерів? Якщо багато матеріалу для оцифрування і треба тримати фокус уваги на високому рівні, як уникати проблем? І що ви нам порадите, які стратегії? У нас є така система, у нас ціла команда волонтерів, яку ми будували вже багато років, і я не буду пірнати в деталі, тому що там дуже багато логістики, нюансів, але скажу, що буду радий поділитися цим досвідом тими, у кого є команда волонтерів і хто хоче це обговорити. У нас є така система. Є така система. Дуже вам дякуємо. Тоді я передаю, у нас надалі технічні проблеми трохи, і тому я поставлю запитання Марині. Марино, дуже цікаво було подивитись перелік ресурсів на кінці вашої презентації. Коли виникають проблеми, завжди люди панікують. Що ви порадите, що робити, якщо хтось стикнеться з великою проблемою, яку ніколи не бачив раніше і ніколи не чув про таку? Що робити? Де бігти по пораду? Yes, please. Okay, but the question was already translated, wasn't it? Так, гаразд, дякую дуже. Дякую за питання. Насправді, дуже багато... Цифрове збереження є дуже нова дисципліна, відносно нова дисципліна. Прошу? Дуже багато людей є в процесі, і організації є в процесі
пошуку, яка є стратегія найоптимальнішою. Тому це все постійно змінюється. Але хорошою новиною є те, що спільнота, яка цим займається, є дуже активною і дуже радо ділиться своїми знаннями і вміннями. Тобто, якщо є якісь, ну, хоча б базове знання англійської мови, можна приєднатися до різних спільнот, і там можна і запитувати питання. Є дуже багато чудових вебсайтів. Я тільки кілька вказала на останньому слайді, але є набагато більше, де є розроблені звіти, рекомендації та інші технічні документи, які іноді складнішою мовою, іноді дуже доступною простою мовою пояснюють якісь конкретні процеси, як вони повинні відбуватися. І інша частина моєї відповіді – це військову треба заручитися підтримкою вашого керівництва, тому що ця справа не є справа однієї людини. Це обов'язково повинна бути команда, і навіть корисно проговорювати ці питання вголос. І якщо у вас є, я не знаю, троє-четверо людей, які би хотіли приймати в цьому участь, плюс підтримка вашого керівництва, тоді бажано, якщо в кожній, напевно, установі зараз є хоч один IT-працівник, якщо не цілий відділ, вони також вони знають, як робити речі, але вони не знають важливість цього. Для цього є саме працівники інформаційні, тобто бібліотекарі і архівісти. У вас є знання, що є важливо і що потрібно зберігати, а вони вам допоможуть як. Тобто ось так. Дякую. Дякую дуже за відповідь. В нас питання від Валедія Сурак. Я перепрошую, якщо неправильно сказав. Хотіте запитати питання, задати питання українською? Увімкніть звук. Так, мені здається, що нам щось не щастить трошки з цими технологіями. На нашому боці боги технологій. Тому, Марина, це стосовно втрат копій, яким чином їх тримати, убезпечувати, і що ви порекомендуєте, як обирати місця, де зберігати дані, як ви підходите до цього питання вибору? Локс, насправді, можна з двох боків підходити до цього рішення. Одне – це є насправді таке програмне забезпечення, яке допомагає зберігати дані, мені бракує українських слів, in distributed way, тобто кілька організацій збираються разом, і вони разом складають докупи свої ресурси, щоб могти зберігати кожної організації дані. В цьому випадку вже існують організації, до яких можна приєднатися, але там фінансові внески за членство, які річні. Можливо, деякі українські установи зможуть це собі дозволити, але вірогідно, що більшість не зможуть. Хоча подивитися на існування цієї опції все одно варто. Інший підхід – це дивитися на це як на принцип, тобто принаймні три копії тих самих даних. Кожна копія повинна перевірятися на ось ці checksums, які я зауважила, повинна. І обов'язково рекомендується, щоб вони були різного типу. Тобто, якщо у вас всі три копії на зовнішніх харддрайвах, то це не найкращий підхід. Найкраще, щоб одна була, напевне, в хмарному сховищі, тому що хмара дозволяє дуже швидкий доступ. Потім на якомусь локальному сервері і інша. Магнітна плівка насправді вважається сьогодні, хоч багато хто вважає, що це справа минулого, але насправді вона є найдешевшим і доступнішим і досить надійним методом зберігання, але вже другої чи третьої копії, тому що вона досить дешево коштує. Тобто якось так. Дуже дякую. А в нас
Це дуже цікаве обговорення і тема, але в нас не закінчується час на цю честь, і ми маємо слід переходити до наступної презентації. Дуже дякую, Андрію, Марино. Я бачу дуже багато питань. Якщо я хочу попросити вас, продивіться, колеги, на питання, які ви бачите в чаті, якщо ви можете собі занотуйте, і ми потім на них відповімо. А зараз наступний, будь ласка, виступаючий. Якщо можна, будь ласка. Я бачу багато питань щодо контактної інформації. Я поставлю свою контактну інформацію, свій імейл в чат. Да, має також, якщо можна, технічно, просто один коментар. Поки в нас не налагодилося зв'язок з голосовими запитаннями, пишіть, будь ласка, як це роблять ваші колеги, запитання всі в чат, там зможемо прочитати. Контакти усі, хто не зможе зараз скопіювати з чату, ми зможемо надіслати у розсилці імейлу, коли будемо надсилати презентації після цього семінару. Так що не хвилюйтесь, всі зможуть це отримати. Sound test, do you hear me? Thank you so very much. Так, дуже дякую. Дякую, Анастасія, за оцю додаткову інформацію. А Ендрю, дуже дякую. Так, намагаємося для того, щоб справитися, так би мовити, подолати цю технічні ці наші негоразди. Але наразі так, будь ласка, в чат, будь ласка, ставте свої питання. Якщо ми будемо намагатися або під час цього обговорення, але інформація контактна буде 100% відправлена вам після цього заходу разом з разом з презентаціями. Мені дуже приємно наразі представити наших колег Надя Кали з Львівського відділення Грушевського Національної академії України також. Вона буде вчений секретар Львівського відділення Інституту української археографії і джерелознавства. Ви побачите і ви будете почуєте про свою свою презентацію. А після Наді буде у нас наступна спікерка. Чи ви мене чуєте? Так, ми хотіли би, Надю, вас попросити поділитися своїм екраном. Дуже дякую за те, що мене представили. Я зупинюся більше на українських реаліях і на тому, які виклики зараз і які завдання оцифрування архівних колекцій в Україні і наш досвід співпраці з британською бібліотекою. Чи видно мою презентацію? Yes, absolutely. We can see your presentation. Thank you, Nadia. Отже, я працюю в Інституті української археографії та джерелознавства Національної академії наук України. Я щось не можу відкрити презентацію. Чи бачите ви мою презентацію? Ми бачимо, так. We do see the first slide, Nadia. We maybe try if you can move to the second slide. Yes. Не рухається. Не рухається. Перфект. Отже, я працюю в Інституті української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського НАН України. Це профільна наукова інституція, яка створена в 1992 році і займається вивченням історичних джерел у колекціях архівів, бібліотек, приватних осіб, різних державних та громадських інституцій. В ділянці оцифрування документів ми маємо тривалу співпрацю з британською бібліотекою. І
Я хочу зупинитися, власне, на оцих викликах, які тепер є у нас в країні. Одним з важливих викликів є, власне, необхідність інтеграції цифрових архівних та бібліотечних колекцій, які створюються тепер у міжнародний науковий та публічний обіг. Повномасштабна війна, яку з усією жорстокістю веде Росія проти України, спонукала українських архівістів в екстреному порядку проводити негайне оцифрування архівних колекцій і розпочати створення цифрових пошукових баз інформації. Технічне виконання цих державних замовлень архіви здебільшого доручають спеціалізованій приватній компанії, з якою укладають угоди про надання програмного забезпечення та створення комплексних інформаційних систем. Це дуже потрібна, важка технічна праця, оскільки є важливим є як якість від фотографованих та відсканованих матеріалів, так і створення програми, відповідно до якої функціонує конкретний сайт. Але справа викладення в онлайн-доступ великих масивів документів має не лише технічну складову, хоч, підкреслюю, вона дуже важлива. Другою необхідною складовою є повноцінний науковий опис архівних колекцій. Ця праця потребує наукової кваліфікації, займає значно більше часу і мусить бути конче проведена разом з оцифруванням кожної колекції. Вона має на меті дозволити користувачам, власне, користуватися цією колекцією. Кваліфікований опис забезпечить відповідність змісту документів, хронології, контексту до заголовків. Він забезпечить і дозволить проводити повноцінний електронний пошук у цих створюваних, оцифрованих колекціях. Тому тепер вже необхідно враховувати два основні моменти – технічне виконання і науковий опис. Коли я дивлюся на доступні нині оцифровані українські архівні колекції, то з одного боку радію, що вони з'явилися і зроблені технічно якісно за допомогою техніки провідних фірм-розробників цифрового обладнання. А з другого боку бачу, що ця ургентна праця оцифрування вже тепер несе в собі багато слабких місць і завдань, які необхідно вже тепер вирішувати тим, хто взявся за підготовку цифрових колекцій. У зв'язку з цим хочу наголосити на декількох важливих моментах, на які повинні звернути увагу як ті, хто береться до оцифрування, так і менеджери міжнародних проєктів. На нині значна частина описів фондів у різних архівах України складена ще в радянський час. Таким чином, значний масив заголовків архівних справ з різних історичних періодів зберігають відповідне ідеологічне навантаження або так звану глуху інформацію, що не повідомляє про дійсний зміст документів. Також в таких записах хронологія подається відповідно до радянської періодизації історичного процесу. Такі випадки описів фондів і справ є, вони на сьогоднішній день не відповідають жодним міжнародним стандартам. Для того, щоб описати такі фонди у спеціальній електронній таблиці, яка загально прийнята в світі, треба насамперед провести адаптацію наявних описів архівних фондів до міжнародних стандартів з відповідним уточненням заголовків справ, змісту документів, їх датування та інше. Тобто йдеться не про механічне перенесення старих назв у нові електронні таблиці, а про потребу провести відповідну археографічну та джерелознавчу роботу, без якої в подальшому користування згаданими копіями буде значно утрудненим. І тут я наголошу на тому, що лише з зусиллями архівних співробітників цього досягнути не вдасться. Цього завдання можна досягнути тільки тоді, коли до технічних спеціалістів і зберігачів архівних колекцій приєднаються сили науковців, археографів, джерелознавців, щоб підготувати бази даних про колекції документів. Над цим мусять працювати наукові фахівці, які відповідають двом ключовим вимогам. Перше – активно використовували відповідні архівні фонди для досліджень. Друге – мають досвід підготовки археографічних видань та джерелознавчих досліджень, і це є їхньою профільною працею. Приклади належно оцифрованих і описаних колекцій в Україні є. Також поодинока участь державних бібліотек і установ у наповненні ресурсів World Digital Library, а також Europeana. Бо мета, яку ми хочемо досягнути створенням оцифрованих колекцій, це не тільки дати доступ до них,
а надати користувачам повноцінний пошук документів і прагнути інтегрувати їх в міжнародний науковий і публічний обіг. Щоб вчені і громадяни, які зацікавлені в ознайомленні з ними з різних країн, змогли користуватися цими ресурсами і документами так, як звикли, за стандартами, які функціонують у світі. І коли нині в Україні йдеться про об'єднання електронних ресурсів українських державних архівів і бібліотек на єдиній цифровій платформі, то ця дуже амбітна і правильна ідея може бути належно зреалізована лише тоді, коли будуть залучені кваліфіковані джерелознавці. Основні вимоги до оцифрування колекцій є розроблені. Вони щороку удосконалюються в міру прогресу технічних засобів, тому важливо їх знати, використовувати і постійно стежити за новими інформаціями. На сайті Британської бібліотеки є спеціальний розділ «Оцифрування та каталогізація ресурсів». Хочу вашу увагу звернути на книжку «Remote Capture Digitizing Documentary Heritage in Challenging Locations». Це фактично практичний посібник для всіх, хто планує розпочати оцей науковий проєкт з оцифрування. Книга охоплює всі етапи праці оцифрування, розглядає юридичні моменти дотримання авторських прав, надає практичні рекомендації щодо обладнання, стандартів зображень і опису документів. Окремо слід згадати про книжку Remote Capture Digital Appendices, в якій більше уваги приділено програмному забезпеченню. Важливо, що у цій книзі є покрокові рекомендації, як працювати із конкретними програмами. Далі я декілька слів зупинюся, власне, на нашому досвіді оцифрування і скажу, що перед початком оцифрування дуже важливе значення має створення команди. Команди, в якій обов'язково буде один археограф-джерелознавець і в якій буде технічний спеціаліст. Наступною справою є визначення тематики колекції документів, яку плануєте оцифровувати. При цьому слід враховувати важливість, унікальність матеріалу, його фізичний стан. Це можуть бути документи, фотографії, аудіо, відео, інші матеріали або поєднання їх різних видів. Далі визначитися з хронологічними рамками і мати на меті створення колекції, яка є цілісна. Тобто охопити всі документи з даної тематики, які можуть зберігатися в різних архівах, бібліотеках, інституціях. Подальший етап – це вирішення, звичайно, юридичних питань з отримання доступу до оцифрування колекцій. У цих питаннях слід дотримуватися закону про захист авторських прав та відповідних розпорядчих актів, які конкретизують і регулюють ці питання. Далі ми спланували, власне, нашу роботу, спланували послідовність цього робочого процесу. Насамперед приступили до вивчення змісту фондів, які запланували для оцифрування на предмет розроблення структури проєкту, визначення основних колекцій документів, окремих серій, підсерій, формування переліків справ для копіювання. В архівних описах логіка належності справ до певного розділу фонду часом порушена. Багато справ випадково опиняються в інших розділах, які з огляду на неінформативні заголовки потребують додаткової праці, власне, над опрацюванням змісту документів, над формулюванням коректних заголовків. Ці завдання, як я вже казала, може вирішити спеціаліст-джерелознавець. Тут ви бачите на слайді, власне, структуру цього фонду, який ми тепер оцифровуємо, фонду Товариства Просвіта. Після визначення структури, звичайно, важливе значення має, щоб ви мали уявлення, скільки документів ви плануєте оцифрувати. Через те ми розробили докладний графік, воркплан проведення оцифрування і паралельно, що важливе, підготовки з ним електронної таблиці. Перед початком роботи цієї нашої ми, звичайно, підготували перелік необхідного обладнання. На фото ви бачите такий мінімальний набір обладнання, але для того, щоб його визначити, обов'язково потрібно зорієнтуватися, які документи ви будете оцифровувати. Отже, налаштування цього обладнання також дуже важлива справа, і тут має значення присутність в вашій команді особи, яка відповідає, власне, за технічну підтримку. Це є запорукою швидкої поради в кожній ситуації, запорукою налаштування приладів, їх сумісності,
визначення всіх параметрів цих приладів, важливе значення має освітлення і ще багато моментів, які потрібно враховувати власне для цього процесу. Тут ви бачите приклади зображень, які ми підготували, це тіп зображення. У цих зображеннях є обов'язкові складові, це поля по цілому документу, це color checker. І ті зображення, які ви створюєте, необхідно обов'язково описати. Тобто всі зображення мусять бути описані в спеціальній таблиці. Для цього ми використовуємо, власне, рекомендації Британської бібліотеки. Зараз ви бачите невеликі фрагменти цієї таблиці, які я сфотографувала. Бачите, що вона є в різних кольорах. Тут є різні позиції. Ця таблиця є рухома, насправді, бо це електронна таблиця. Вона складається з кількох більших таблиць, в яких треба описати як прості речі, тобто де знаходиться цей документ, хто правовласник цього документа, інформацію пов'язані з авторським правом, де будуть зберігатися копії, так і більш складні речі. Отут в цьому другому розділі description не тільки назву документу треба написати в оригіналі, в англійській і в транслітерації. Тут потрібно фактично описати і зміст документу, і зміст відповідно до історичного контексту, про потреби уточнити авторство, зв'язки між конкретним архівним документом, а також окремими подіями, окремими людьми, соціальними групами. Тобто це, як бачимо, оцей опис документів – це окремий процес, який потребує кваліфікації науковців. Підсумую. Отут ще бачите таблиці. Підсумую, швидкий процес оцифрування колекцій архівів і бібліотек в Україні, які спостерігаємо нині завдяки зусиллям спеціалізованих приватних компаній і зберігачів фондів, потребує негайного залучення науковців-джерелознавців для виправлення ситуації в науковому опрацюванні документів і адаптації описів до міжнародних стандартів. Йдеться про потребу проведення національної програми за міжнародної підтримки, яка дозволить подолати радянське минуле архівних установ, розробити і дотримуватися національних норм опису і каталогізації документів. Це забезпечить функціонування пошукових систем і відкриє доступ до використання оцифрованих копій для користувачів з усього світу. Ми в нашому інституті готові до розробки цієї програми. Якщо міжнародні фонди, державні органи підтримають нас, то користь з її реалізації буде велика. Я маю на увазі інтеграцію єдиної цифрової платформи, яка містить об'єднані ресурси українських державних архівів та бібліотек до світових стандартів та їх інформаційно-пошукових систем. Дякую щиро. Прекрасно, дуже вам дякуємо. Прекрасна презентація, дуже багато інформації, буде багато запитань. Перед тим, як ми перейдемо до запитань, я з великим задоволенням хочу попросити Масі Хопкінс сказати кілька слів про проблеми з цифровими архівами. Так, мене звати Марсі Хопкінс, мені дуже приємно говорити з вами. Я представляю міжнародні стосунки Британської бібліотеки. Це наша національна бібліотека Великої Британії. Ми вже ведемо програму архівів під загрозою, так званою, вже 20 років. Є фундація Аркадія, яка намагається зберігати культурний спадок і надавати доступ до нього якомога більше широкій аудиторії. Також ми надаємо гранти для цифровізації архівів у всьому світі. І зараз Надя розповідала про прекрасний приклад одного з таких проєктів, які ми підтримуємо. EIP, це так скорочено називається наша програма, фінансує переважно цифровізацію для зберігання контенту архівів. Створює цифрові матеріали в такому форматі, який сприяє довгостроковому зберіганню таких матеріалів. Дві копії щонайменше. Головна копія цифрова перебуває в країні походження, там, де вона цифрується, і друга копія
доправляється до британської бібліотеки, і тут зберігається в цифровому форматі британській бібліотеці і надається через відкриті платформи для доступу. Хочу сказати кількох моментах наголосити. Якщо ви хочете знайти інформацію про цю програму і зрозуміти, як працює ця схема, ви можете подивитись на веб-сайті eap.bl.uk. Там також ми для вас зібрали корисні ресурси. Вони доступні безкоштовно. І також Надя вже говорила про книжку Remote Capture. Її також можна завантажити безкоштовно. І там дуже багато лайфхаків, інформації про те, як цифрувати матеріали у складних умовах. Ми щойно також випустили серію навчальних відео про те, як створити студію для цифрової для цифровізації. Також ми зробили українські субтитри для цих навчальних відео. Вони є на YouTube через це посилання. Якщо ви маєте будь-які запитання, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми тут для вас надали два контакти безпосередньо нашої програми. І другий імейл – це наш міжнародний офіс, офіс міжнародних стосунків тут в нашій британській бібліотеці. Дуже вам дякуємо обом. Як ви знаєте, вже сьогодні ми маємо трохи складнощі з технологіями, але ми хочемо продемонструвати, як можна вирішувати проблеми за допомоги наших колег. А тепер я хочу запросити Тараса Тимо взяти слово, тому що ми маємо запитання в чаті, і Тарас зараз буде зачитувати їх з чату, називати, хто поставив запитання. Отже, було питання від Єлени Чмир. Можливо, Надія наведе посилання на єдині світові стандарти, щоб ми могли з ними ознайомитися. А також споріднене питання Наталія Прощина, приклад елементів метаданих. Так, звичайно. Я про ці речі говорила, і от зараз ви навіть бачите на сторінці британської бібліотеки, тут є абсолютно всі покликання на ресурси і джерела, де можна ознайомитися зі стандартами від початку проєкту, тобто від того, з чого починати, яке використовувати обладнання, до того, як описувати усі ваші оцифровані копії в цих електронних таблицях, які будуть сумісні, які будуть читабельні на ресурсах всіх міжнародних бібліотек. Тобто за цими покликаннями ви можете знайти і ці книги, які я демонструвала, це найкращі посібники, власне, для відповіді на ці запитання. Так, і ще одне питання від Оксани Бруй. Чи можна уточнити ще раз щодо останньої висловленої пропозиції? Що мається на увазі? IT-систему, тобто програмне забезпечення, яке базувалося на сучасних стандартах міжнародного опису архівних документів? Я так розумію, що йдеться про ті єдині стандарти, про які ви говорите. Так. Тобто, коли ви створюєте цифрову колекцію, вона не може бути просто створена без опису. Кожне цифрове зображення, яке ви створюєте, мусить бути корельоване із таблицею, в якій є описаний цей документ. Від назви документу, від того, де він зберігається, від його змісту, до дуже деталізованого опису, за допомогою якого кожен користувач у світі зможе знайти цей документ. Тобто, звернувшись до цих даних, він має абсолютно всі дані про сам документ, про ту колекцію, до якої він входить, і чи він йому потрібний. Тобто, коли є глухі заголовки, і коли ми не розуміємо, про що говориться в документі, то знайти його на таких інтегрованих цифрових ресурсах практично неможливо. І це набір, величезний набір оцифрованої інформації, яка не є в використанні. Тобто, треба вміти правильно користуватися і описувати ці ресурси. Оце дуже-дуже важливо. Тут уточнення просто надійшло від пані Оксани, що йдеться про не просто про метадані, це зрозуміло, а про
IT-систему, яка повинна підтримувати ці стандарти і інтегрувати їх. Недавно була презентація оцієї, власне, інтегрованої системи, яка, до якої входять об'єднані ресурси українських державних архівів і бібліотек. Вона тільки створена, ця система, і вона тільки починає наповнюватися. Але вже навіть зараз ми бачимо, що пошук в цій системі абсолютно відрізняється від пошуку, який, наприклад, є або в польській системі, такі самі пошукові Січ, Archival, або в британській системі. Тобто, якщо ми бачимо на британських сайтах дуже чітку інформацію і конкретизовано, що ми можемо знайти в документі, то в українській системі поки що цього добитися дуже важко. Через те ми прагнемо, щоб це було. І це дуже важливо. Щоб ця система, інтегрована, власне, система, до якої сходяться всі системи з різних архівів, оці цифрові оцифрування, щоб вона правильно працювала у пошуковому плані, щоб можна було знайти відповідну інформацію на ній. Про це йдеться. Дуже добре, дуже дякуємо, Тарасу. Подивимось, попрошу вас подивитися, чи є ще запитання в чаті. А поки що, Надю, я теж хочу вам поставити запитання про поточний контекст. Ми знаємо, що колеги зараз в Україні оцифровують документи в дуже складних умовах. Якщо ви б могли дати їм якусь пораду з вашого досвіду, що які 3-4 головні теми, головні речі, про які ви порекомендуєте подумати перед тим, як починати цифровізацію в поточних умовах в Україні? Порад я вже говорила. Насамперед, у вас мусить бути добра команда. Команда, яка абсолютно має різнопрофільна команда. Це має бути людина, яка розуміється в джерелах, щоб вона змогла виправити оці, власне, глухі заголовки, до людини, яка розуміється в техніці, яка завжди дасть пораду, як правильно, яку правильну техніку обрати, щоб ця техніка була сумісна між собою. Ми зустрілися з такою проблемою, наприклад, ми завжди купували техніку для власних проєктів в нашого вітчизняного не виробника, а людини, яка торгує, фірма Чако. Це є така у Львові фірма, яка займається, власне, продажем дороговартісної фотоапаратури. І тут з початком війни вона припиняє постачання цього обладнання. Ми зустрілися, що ми не можемо купити це обладнання. Ми мусили замовляти обладнання за кордоном. Це також один з такої, така специфіка теперішньої ситуації. Звичайно, треба робити багато копій, тому що в цьому часі, в якому ми зараз є, це дуже важливо, щоб ці копії були в різних місцях. Thank you so much, Nadia. Дуже вам дякуємо, Надю. Тарас, я передаю вам мікрофон, якщо є інші запитання в чаті. Yeah, there are just two more. Є лише два додаткових питання. Яким стандартом від пана Геннадія Панаріна опис документів має відповідати яким саме стандартам? Чи є опис і документація стандартів опису для архівних документів? І уточнення, яку саме систему було презентовано? Ви згадали про те, що було презентовано систему. Почну з другого. Щодо презентованої системи, то, власне, архівні інформаційні системи – це така приватна компанія в Україні, яка зробила дуже добру роботу. Вона, насамперед, вона дуже багато оцифровує в Україні архівних колекцій, а по-друге, їх програмісти створили єдину інтегровану цифрову платформу, до якої ввійшли ресурси, вже на якій вже є виставлені ресурси кількох архівів України. І це важливо. Тепер щодо стандартів опису. Про це я вже говорила і ще раз хочу віднести наших учасників, власне, до сайту Британської бібліотеки, де є книга, спеціальна книга. Зараз я вам скажу, як вона добре називається. К
Cataloging Guidelines. От, власне, в цій книзі, вона є виставлена в електронному варіанті, вона, ця книга є в вільному доступі, і вона має чіткі рекомендації, власне, як вести цей запис у Listing Spreadsheet. Це є оця електронна таблиця, про яку я згадувала. Там є всі абсолютно необхідні вимоги до того, як описувати окремий документ, як описувати якусь підсерію, серію і цілу велику колекцію. Якщо ви добре почитаєте інструкцію до цієї книги, то всі речі стають абсолютно зрозумілими і абсолютно чітко структурованими. Wonderful. Thank you so very much. Thank you, Nadia. Thank you, Marcy. Ми вам дуже дякуємо, Надю, Марсі і Тарасу. Дуже дякуємо. І тепер ми просимо Надю вимкнути свій екран. І переходимо до наступного доповідача. Тут Свонсон, заступник директора GT Digital. І голова відділу цифровізації в Getty. А от і ви. Попрошу вас показати нам ваш екран. Вимикаємо наш, вмикаємо ваш. Прошу. Всім добрий день, Тодд Свонсон. Мені дуже приємно до вас звертатись сьогодні. Я вже мене вже представила, але я ще раз скажу. Я голова відділу цифрових зображень в Getty. І я хочу звернутися до тих, хто починає цей шлях, або хто хоче щось змінити на цьому шляху в процесі оцифрування. Якщо ви не знаєте про Getty, то це культурна філантропічна організація, яка зберігає і надає доступ до культурного спадку, базується в Каліфорнії, має два музеї, колекції в різних локаціях, і дослідники у нас працюють в архівах Getty і бібліотеках, працюють реставратори, фахівці працюють в різних дисциплінах. Є також фундація Getty, це філантропічне крило, так би мовити, нашої організації. Ми можемо вас попросити трохи повільніше говорити. Дуже дякуємо. Як я вже говорив, я займаюся питаннями цифрування зображень. І називається вона Getty Digital. Є інші департаменти, які працюють з технологіями, які допомагають нам досягати наших прагнень, наших планів. У нас є програми комп'ютерного забезпечення, додатки, інфраструктура і також місце для роботи. І також є координована команда, яка дозволяє нам працювати і робити виконувати ці завдання, що стосуються зображень, цифрування зображень. Ми застосовуємо фотографію, фотографуємо об'єкти, предмети, музейні колекції, технічні зображення у нас є для технічного наукового аналізу. Ми репродукуємо такі зображення, які застосовують потім дослідники. І це контекст. Це дослідницький інститут, найбільший у світі такого роду, бібліотека, архів. 1,5 мільйона книг і інших предметів колекції. 26 міль, 42 кілометри полиць. Тобто матеріалу дуже багато. Неможливо показати вам всі типи матеріалів, які ми зберігаємо. Це і
оригінальні рукописи і фото, книжки, фотоальбоми і таке інше. І ми оцифровуємо це все в кількох студіях. У нас є різне обладнання конкретно для кожної задачі. Вся наша робота по цифровізації виконується камерами. Це камери, про які вже почули, Phase One. Але бренд камери не настільки важливий, наскільки важливий принцип. Це система, яка використовує камери. Це набагато простіше і ефективніше працювати з камерами саме. В кожній студії трохи різні умови, але технічне забезпечення, в принципі, майже одне і те ж. Є освітлення, є комп'ютери, є стіл, на якому ми викладаємо предмет, який ми фотографуємо, камера на штативі, і ми також розміщуємо освітлення під кутом 45 градусів для приємного освітлення. Столи можна регулювати ближче до камери для того, щоб покращити резолюцію і таке інше. Це подібна студія. І тут ви бачите камеру на штативі і освітлення. Далі є інший тип студії, де ми і пласкі предмети фотографуємо, а також об'ємні. Тут інший підхід до цифрування. Таким чином, щоб ми краще показали предмет. Ми тоді міняємо кут освітлення і переміщуємо камеру зі штативу на триножник. Також ми цифруємо книжки. І ми можемо цифровувати архівні матеріали і також цифрування книжок. Тут ви бачите саме це. Тут ви бачите дві камери. Камери ми знову ж таки працюємо, і вони фотографують обидві сторони аркушу. Піднімаємо скло, перегортаємо сторінку і опускаємо скло, і тоді відбувається фотографування. Ще один прилад, який ми використовуємо для сканування книжок, ми переважно використовуємо камери, фотокамери, а це сканер, напівавтономний, але потребує оператора. Хтось має працювати, керувати цією машиною, і це застосовується для матеріалів, які дуже стабільні і не мають жодних проблем з зберіганням, тобто це не ламки якісь предмети. І також є складна організація. Це може бути книжки або якісь скріплені матеріали. Вони можуть бути великими, маленькими або ламкими. І тут у нас є для цього система, яка підтримує стабільність таких об'єктів. Ми вже сьогодні почули від Ендрю про Епсон, сканер Епсон. Дійсно прекрасна річ, і ми використовуємо їх також. Так ми можемо зробити зображення менше, ніж за секунду. Іншими методами це може бути кілька хвилин. Але все залежить від ваших потреб, ваші рішення залежать від ваших потреб. Ви шукаєте те, що працює для вас. Я показую те, що працює для нас, показую, що робимо саме ми, що ми застосовуємо. Але тут панацеї однієї відповіді немає. Кожен використовує те, що для нього працює. Ми обрали саме ці методи для того, щоб працювати з тими колекціями, які маємо ми. І наша методологія, наш досвід
дають нам найкращий рівень якості таким чином. Допомагає нам стандартизувати наші студії, щоб ми використовували одні ті самі інструменти, техніку і підхід, і отримували подібний результат. Обладнання не працює само по собі. Потрібна команда людей, які працюють на цьому обладнанні, і люди дуже важливі для цього процесу. Оцифрування іноді занадто спрощується і не занадто ціниться. Але треба пам'ятати про важливість тих людей, які працюють з цим. Оцифрування – це також люди, які відіграють тут дуже важливу роль. Кілька стандартів, кілька керуючих принципів федеральні агенції у нас тут є, які займаються, і створили ініціативу стосовно керівних принципів цифрування культурного спадку. І також тут є параметри, які ми застосовуємо для того, щоб отримати якісний результат. Переважно використовується в США, також на міжнародному рівні. І також є метаморфоза, так звана. Це стандарт, який застосовується в Європі. Кожна організація обирає те, що їй більше підходить. Тут, в принципі, системи дуже схожі. Там трохи розрізняються метрики, формулювання про метрики. І формулювання про доступність стандартів. Але це не про стандарти, не про стандарти. Це рекомендації стосовно якості, кольору, метаданих. Там дуже багато інформації, яка для нас є корисна. І ми також намагаємося передати колір якомога вірніше. Ми потім верифікуємо ці результати, вимірюємо правильність роботи нашого обладнання для того, щоб забезпечити автентичність кольору, вірність передачі кольору. Отак ми перевіряємо. І залежно від керуючих принципів, ми використовуємо методи, відповідно від цілей цього проєкту, ми перевіряємо. Але мусить бути якась інформація про колір, яка дозволяє нам впевнитися в якості зображення. Робочий процес обробки вихідного матеріалу. Ми ставимо документ, який фотографуємо, встановлюємо камеру, потім відбувається робочий процес. Мені здається, що це ідеальний підхід, тому що це дозволяє працювати з файлами найкращої якості, потім вже вносити зміни за необхідністю, але це не корумпує файл, не змінює його без потреби. Перевіряємо, що все рівно, що розрішення дуже хороше. Ми під книжки підставляємо такі підставки для того, щоб вони були рівні, щоб не було перекосів. Кольори, у нас є можливість проаналізувати колір, і потім ми починаємо оцифровувати матеріал. І цілу колекцію, цілу книжку краще робити разом, ніж частинами. Якщо є така розкіш у вас, я рекомендую цифрувати повністю все, ніж частинами. Цифрування – це не просто фотографування або збереження зображень, це і метадані.
Я розкажу, як ми це робимо. У нас тут два процеси: метадані для архівів і метадані для книжок. Для архівів, для колекції архівних. Це, як правило, є тип каталоги, і є допомічники, які допомагають щось шукати, знаходити в цій колекції, в цьому архіві. Це EAD. EAD саме робить цю інформацію читабельною. Тут є багато акронимів, я потім вже на кінці скажу про них. EAD – це допомічник, який допомагає робити переліки. Коли ми оцифровуємо щось, ми приписуємо, робимо опис якийсь. І коли такий перелік ми закінчуємо, ми передаємо файл на зберігання. Це схема, тут працює схема, яка приймає колекції, перевіряє, що вони створені на найвищому рівні. Це стандартні метадані для кодування інформації. Ми таким чином це робимо. Це стандартна архівна практика у нас в США. Для нас це працює, але, звісно, що у кожного свої підходи, свої схеми. Потім це подається в каталог, і люди вже можуть його знайти, цю інформацію. Що стосується книжок, тут трохи інший підхід. У книжки є бібліографічний запис. І книжка описується як один предмет. І це компонент, який може читати машина. І прочитати, і внести її в систему метаданих. І тоді комп'ютеру легко це прочитати, цю інформацію. Ми, коли починаємо оцифровувати книжку, всі файли вказують на цей запис про книжку. І на порталі у нас зберігається інформація. В цій інформації є запис про книжку, який веде, знову ж таки, до нашої сторінки, нашої колекції, де цю книжку можна знайти. Оцифрування – це набагато більш широка тема, ніж просто зображення. Це і метадані, і системи, і люди, і техніка, і програми забезпечення. Цифрування не мусить бути складною річчю або страшною річчю. Що треба мати, це чітке розуміння, що у вас, який у вас контент, що ви, який продукт ви хочете отримати і для кого це. І хороша організація процесу – це коли ви маєте хороший результат, на який очікували всі члени команди. Стандартизація – це важлива частина будь-якої програми цифрування. Може варіюватися техніка. Але це все потрібно, щоб ці дані не загубили, щоб вони зберігалися на довгий час. Мої колеги кажуть, запис без зображення краще, ніж зображення без даних. Але кожен вирішує, що для нього працює краще, тому що у всіх різні ресурси, різне обладнання, тому я рекомендую приймати рішення про це заздалегідь
і не думати про те, що погано, а що добре, думати про те, що краще або гірше. На тому базуватися своє рішення. На цьому хочу вам подякувати за вашу увагу. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. А це посилання на всі ті речі, про які я говорив. І це все. Запевнити, що будуть посилання на активні, вони будуть, коли ми будемо ділитися інформацією про з учасниками, і вони також, крім цього, будуть всі ці, буде все це буде опубліковано в матеріалах нашого вебінару. Ми дуже дякуємо. Це була дуже інформативна сесія. І для питань я хочу запросити Ірину. Вона допоможе з цими питаннями на Україні. І ви можете увімкнути звук? Так, дякую дуже. І так, метадані, вони стандартні, реальні стандарти, яким чином, що, як же ми, більш за все, воно залежить від типу матеріалу, яким ви працюєте, який описуєте. Тобто є різних інституцій, які по-різному це роблять, тобто єдиного стандарту немає. Перш за все, фокусуйтеся на матеріалі, яким ви працюєте. Посилання на різне, але з досвіду, можна сказати, є щодо типів матеріалів різні є, то дехто іноді це вирішується організацією на основі того, що чим вони користувалися раніше. Іноді це рішення, яка сама інституція використовує ці маді дані. Dublin Core, як є схема, в них є дуже багато там полів, які треба заповнювати, але мова, яку ви ті слова, які ви записуєте, вона дуже тісно пов'язана з типом варіанта. Я друге питання, другу частину забув, це було, що мені здається, щось сірим, то я можу посилання надати на ці ресурси, я впевнена, що дуже багато хто з тих, хто робить презентацію сьогодні, також можуть порадити. Ми можемо повернутися до цього загального питання, а також є питання, яке ми говоримо тут, і воно англійською. Я можу позачитати це питання. Питання від Олександра Бабіна, який також стосується метаданих. Я зачитаю його. Яка різниця між метаданими для архівних колекцій книжок? Чи ви використовуєте для інші ресурси, для книжок інші? Якщо я і для об'єктів, наприклад, для поштової різної номенклатури, так там поштові марки та інше. Так, це Бібліотека Конгресу, в них дуже багато джерел щодо метаданих використовує. Getty також використовує різні словники, які різні. Наприклад, архітектурний вокабуляр спеціальний Getty. Ми свій використовуємо, але просто щоб зазначити копіювання, якщо у вас є книга і хтось вже, тобто дуже копі каталогінг, дуже зручно брати звідти інформацію і вводити в свою систему, тобто з оригінального каталогу, де як воно описується. Це завжди потрібно. Це дуже добре для книжок і для інших таких. Тобто це для того, щоб допомогти собі в роботі, а крім того, що
марок або інших, наприклад, конвертів та іншого. Є метадані, які можна описувати різні типи, але є певні специфічні для таких типів об'єктів. І я, якщо чесно, в мене немає досвіду бібліотечного архіву, але більше я фокусуюся на самому зображенні, але мої колеги більше цим займаються. Якщо це дуже конкретне питання для вашої колекції, я можу колег своїх, я можу зв'язати вас з моїми колегами, які саме цим займаються, бо так просто з голови наразі я не зможу вам дати, які метадані використовуються для цього. Але мені здається, що я б робив це дуже загальним описом, ніж дуже-дуже вузько націлене. Для того, щоб все залежить від того, хто ваші користувачі цих. Якщо це загальна аудиторія, мабуть, їм не потрібно буде надавати дуже детальну інформацію. Якщо це науковці, тоді, мабуть, варто заглиблюватися на більш глибокі рівні. Дуже дякую. А тепер... мені здається, що від Олександра зараз вже є. Чи є якісь, якщо є визнані якісь каталоги марок поштових цих? Я не впевнена, чи правильно я розумію. Якщо хтось, може, з паналістів розуміє, про що почити, чи є якісь визнані каталоги спеціальні для те, як я розумію, що є колекція, яка включає, конверти, марки та інші поштові, але я не впевнена, чи я правильно зрозумів питання. Тому, якщо хтось зрозумів краще, будь ласка, можете відповісти. Але можете сконтактувати з мною, я буду готовий говорити про це. А можливо, в інших панелістів є також краща відповідь на це. Мені здається, нас всіх інтригувала та колекція, з якою працює Олександр. Але, Олександр, якщо ви можете ще в чаті більш детально поставити ваше питання, а поки я хочу запитати, чи в нас є так багато, вас така машина вже дуже добре змащена, працює дуже добре, ви дуже добре працюєте, у вас дуже багато є ресурсів для того, система фантастична, але якби ви давали рекомендації для тих, хто тільки починає в інституції займатися процесом оцифровування, що по-перше має зробити, що необхідно для того, щоб добре працював цей процес дигіталізації. Так, мені здається, що в нашому останньому, я знову ж таки говорила, але для будь-якого проєкту оцифрування, що необхідно, вам необхідно знати, чітку мати ідею матеріалу, який у вас є, що ви хочете з цим робити продуктом, так би мовити. Тобто, дуже часто користувач диктує, що ви будете робити і яким чином. Тобто, можна звідти йти. Якщо це буде загальна публіка або на загал буде використовуватися ця інформація, тоді є певні стандарти, які найбільш ефективніші будуть, щоб пошукові механізми були найбільш простіші. Щодо обладнання, необхідно мати на увазі, що процес треба зробити таким чином, щоб його можна було повторювати, щоб він був відтворюваний постійно, однаково. Тобто стандартна має бути, щоб у вас була не версія різних, а ви маєте зробити все, що... Тобто ви можете витратити багато часу саме на це, для того, щоб залишатися, для того, щоб собі оцю цілісність забезпечити і контенту. Оцифровувати контент, щоб була одна система, наприклад, багато років можете використовувати ці налаштування, ці системи, вона буде працювати. Навіть якщо програмне забезпечення, воно буде вже застаріло, тоді так, ви її мігруєте далі, але ви передаєте оці
стандартні структуру ви маєте розробити перш за все. Тому мені здається, оця цілісність і охоплення надзвичайно важливо, щоб це було добре змащено і добре працюючий механізм. Дякую. Перепрошую, я вимикнула свій звук. Дуже дякую. Мені здається, що в нас є питання. Олександр ще додав. У нас є, наприклад, відкритка або невеличка конверт, або так, тобто ще. Що просто, мені здається, ті, хто проводять, роблять каталогізацію, вони краще знають це. Якщо б я мав описати це, ці продукти, якщо це лист або інший поштовий елемент, то хтось, наприклад, якщо б кому направлено це, направлено була цю відкритку, перепрошую за слово, тобто, якщо в формі такі самі воно використовується, то я би не використовував її яка саме марка там є, і описувати її. Якщо це окремо, наприклад, це в музеї, наприклад, це музей марок, тоді це буде найголовніший елемент, тоді ви будете фокусуватися саме на цьому. Тобто все залежить від аудиторії, від того, яка саме у вас колекція, і що саме, для чого самого ви це використовуєте цей опис. Тобто головне розуміти логіку вашої колекції, вашого архіву майбутнього. Мені здається, можливо, це не допомагає вам у відповіді, але це речі, які можна обговорювати дуже багато, і є цілі професії, які створені для того, щоб знайти людей, які зможуть відповісти на них і зрозуміти. Але мені здається, що це дуже зручно, дуже добре. Нам необхідно проводити отакі обговорення і після вебінар в наступній частині вебінару. Це дуже надзвичайно важливо. А зараз запропоную долучитися до нас двох останніх наших спікерів, директора музею, виконавчого директора представниця HMLL в Україні, Колумба Стюарт. Вона веде одну з найбільших ініціатив у світі, мабуть, найбільшу, щодо оцифрування бібліотек. Будь ласка. Так, добро. Дуже дякую, Колумбо. Я долучився дуже вчасно. Ми говорили дуже багато про підкреслення важливих моментів. А як ми знаємо, що це я буду повторювати певні моменти, як кажуть, повторення мати навчання, тому будемо те, що казав, як то Тімо говорив більше про те, що відбувається раніше, я буду про певні моменти. Я хочу надати загальний огляд на того, як працює HMLL, і надати найбільш важливих елементів успішного оцифрування і поділитися своїми досвідом проведення дюжини вже наших різних проєктів і в зонах конфлікту, або в країнах з величезними проблемами економічного характеру. Ми будемо говорити саме про це. І ми будемо говорити, що робиться зараз в Україні, яка робота проводиться. Поділюся зараз своїм екраном. Ось, якщо ми говоримо про оцифрування, архівування даних і цих і систематизацію, це надзвичайно важливі елементи. HMLL, як ми його називаємо, це музей манускриптів та бібліотек. Він був закладений під час холодної війни в 65-му році. В разі, якщо буде ядерна війна або якийсь величий конфлікт. Але ми розширили
розійшлися понад Європою. Ми зараз працюємо і в Ефіопії працюємо, не тільки в Європі. У нас надзвичайно ефективний там десь 8 тисяч манускриптів з Ефіопії вже опрацювали. Так, що як виглядала студія перед Кремз в Австрії, де наш засновник, отець Олівер, почав працювати. В третьому році, 2003 році, ми перейшли до цифрового оцифрування і сфокусувалися від Східної, від Західної Європи до Східної Європи, Близького Сходу, Африки та Південної Азії. Так розширився наш проєкт. Як ви бачите, ми працюємо в Боснії, Хорватії, Італії, Чорногорії, Мальті. Крім того, в Африці, в Єгипті та Малі. Це в Малі є один проєкт єдиний. Ми продовжуємо працювати на Близькому Сході, в Іраці і Лівані, і Сирії, Турції, а також в Єрусалимі. А декілька проєктів є в Південній Азії, це в Індії і Пакистані. Тобто 11 країн, і ми почнемо скоро дуже в Мауританії. Буде дуже цікавий проєкт, і ми дуже, дуже раді будемо з ним працювати. Що ми робимо, чим ми займаємося? Ми встановлюємо партнерства з бібліотеками для того, щоб оцифровувати архіви, каталогувати їх і удосконалити рукописи, особливо там, де рукописи під загрозою знаходяться або до них немає доступу. Наприклад, це колекції в монастирі, в інших незвичайних бібліотеках, але все одно. Але дуже, дуже важливо, що ці інституції, вони хочуть собі зробити каталог. Ми надаємо обладнання, проводимо навчання і робимо роботу. Тобто ми самі не працюємо з манускриптами, з рукописами працюють місцеві спеціалісти, ми їх навчаємо і ми зобов'язуємося дуже безпечно архівувати все їх надбання і надати їм доступ для них, і ми їх досліджуємо. Тобто ви можете перевірити і більше дізнатися про нашу роботу на нашому веб-сайті. І більшість роботи, що ми проводимо наразі в цьому контексті, ми хочемо відслідкувати зміниці в колекції. Іноді рукописи пересуваються, іноді їх викрадають, і потім вони з'являються де-інде ще. Ми намагаємося відстежувати, куди вони відправилися. Коли, наприклад, є якась проблема з тим депозитарієм, який попередньо володів ним. Ми будемо повторювати те, що вже про все те, що вже говорили. Це ідентифікація і відслідковування матеріалів. Це надзвичайно важливо. Перший момент – це надзвичайно важливо підтвердити або сформувати нову систему інвентарних номерів чи кодів колекції. Я не знаю, наскільки ми багато разів, якщо в них було в бібліотеках, багатьох бувають два номери на манускрипті. І ніхто не знає, який поточний є, бо поки не офіційна особа не прийде. В бібліотеках і музеях краще працює, все найкраще організовані. Але надзвичайно важливо мати змогу ідентифікувати документ в процесі оцифрування, особливо для дослідників. А по-друге, необхідно мати систему, якщо ви відстежуєте цю ідентифікацію з таким номером, через весь процес оцифрування, від початку, коли приводиться документ оцифровується і послімдолі. Коли, наприклад, можна неправильно прописати цей номер, може бути втрачений документ через це. Тому вам необхідно мати систему, яка завадить таким випадкам. Тот вже говорив про метадані. Метадані, так, дійсно, це життєво необхідна частина цього процесу.
просто опишіть фотографію в або зображення надзвичайно. Це дуже важко зробити іноді. Ми вже розроблено стандарти щодо місця знаходження, нумерації іншого. Тобто про те, що ви, якщо називати все різні речі однаковим іменем, можна потрапити в великі отримати великі проблеми. Люди, наприклад, шукають легкого більшого опису. Все, що ви робите, зробіть так, щоб це все робилося однаково впродовж процесу. Бо коли ви щось шукаєте онлайн, необхідно, щоб у вас назви були дуже чітко прописані. Якщо у вас інша буде, наприклад, назва, люди не зможуть знайти всі ці документи, бо не будуть знати, що у вас, наприклад, не однорідна система назви, а багаторівнева, наприклад. Чому необхідно дотримувати цих стандартів впродовж цілого проєкту? Тому є переліки людей, назв, місць, які не презентують в стандартах, в файлах міжнародного зразку, але вони усюди знаходяться, наприклад, в інтернеті. І можу сказати, що ми додавали дуже багато назв славонних славіністичних традицій. Щодо плану архівації даних, створити треба численні копії кожного зображення, і щоб було декілька варіантів. Це може бути в хмарі. Я в українському контексті ми самі в Міннесоті, в США, для нашої колекції цифрової, в нас є копія всього на східному заході країни в спеціальному сховищі. Це надзвичайно важливо мати декілька ресурсів. Крім того, важливо мати персонал і організувати процес роботи. Кожен учасник вашої команди має знати, що є його відповідальністю, сферою відповідальності, щоб ці сфери не пересікалися в рамках проєкту. Це дуже важливо документувати, що робить кожна людина окремо, якщо хтось інший має перейняти ці завдання, цю роль. Наприклад, хтось захворів або пішов з команди. Ви маєте вставити людину, так би мовити, в цю ситуацію, в цю роль, щоб вона могла працювати далі. І останній момент – це доступ до відцифрованих документів. Перш за все, чи ви дасте доступ загальнодоступний буде цей документ, чи це буде лише для внутрішньої документації використовувати, але ви додасте доступ до людей широкого загалу, бо це дуже важливо. Якщо ваше рішення так буде, тоді ви маєте організувати партнерські якісь умови з існуючими порталами, чи ви будете створювати своє щось. Наразі є дуже легші системи, ніж раніше, але все одно це все ж таки дуже важко зробити. Тому треба досліджувати ці питання. Я пропоную вам подивитися на нашу бібліотеку або читальний зал, як ми його називаємо. Ви бачите посилання наразі на цьому слайді. Ви можете запитати нас більше, наприклад, чи як створювати платформу, як що краще. Ми можемо вас направити на партнерів, які можуть бути зацікавлені в тих типах матеріалів, які в вас є. Ось так виглядає наш веб-сайт. Є читальний зал, є музей, лексикон та інше. В нас є основний веб-сайт наш hmml.org. Він використовуватися для ресурсів. Так, ми показуємо наші цифрові об'єкти. Бачите, що є опис. В нас є 3D зображення також на цьому ж сайті. З цим я зупиняюся і буду передавати слово моєму колезі Тарасі Тиму, який більше розповість про це. Я
То знаєте, ви мені дуже приємно бути одною з першої людини, як той, хто Тарас представлю тепер. А в нас вже новий доктор є серед наших рядів. Тарасе, дуже дякуємо за те, що дуже дякую професору Коломбо. Ви дуже представили, це дуже чітка, дуже інформативна презентація. Докторе Тарасе, передаю вам слово. Дуже дякую, Майя. Я сподіваюся, що ви бачите мій екран. Я говоритиму у своїй презентації. Yes. Could you move into full screen, please? Так? Yeah. Good. Good. Okay. Дякую дуже. У моїй презентації я ознайомлю вас із головними принципами і з технічними сторонами роботи проєкту оцифрування рукописів Гіл Project. І мушу сказати, що ми працюємо в Україні вже від... Так, зараз переходить слайд. Так, ми працюємо в Україні від 2007-го, а насправді формально від 2007-го і розвинули роботу, починаючи з 2008-го року у інституціях, які ви бачите на цьому слайді. Переважно, на жаль, тільки у Західній Україні, оскільки досі нам не вдалося налагодити якоїсь надійної співпраці з музеями, архівами, книгозбірнями решти України, зокрема Києва, хоча ми постійно намагаємося це зробити, але це не так просто з огляду на досить консервативну таку культуру музейну, архівну і бібліотечну в Україні. Ми спеціалізуємося, як сказав вже професор Стюарт, в тому, щоб оцифровувати насамперед книги. І в бібліотеках Львова, Західної України ми оцифрували декілька тисяч книжок рукописних книжок церковнослов'янською, латинською, давньогрецькою і польською мовами. Важливо відзначити, що ми не ставимо собі за мету оцифрування архівних матеріалів, тобто метричних книг, приватних чи інституційних архівів, листів, карт, фотографій і так далі. Це йдеться суто про рукописну книгу, яка є на 90% християнською літургійною церковною книгою в наших реаліях. Далі я говоритиму про процес роботи і про обладнання, яке ми використовуємо, але зразу хочу зазначити, що у цьому процесі існує безліч технічних нюансів і деталей, про які годі сказати в такій короткій презентації, але ми радо відповімо, радо поділимося з вами своїм досвідом чи різними технічними нюансами, якщо ви будете в них зацікавлені. Скажу, що Гіл Project є дуже таким практичним проєктом. В нас є дуже добре розписані інструкції, дуже так лаконічно і конкретно розписані інструкції організації роботи, а також підхід до комплектування студії для оцифрування є дуже практичним, можна сказати, мінімалістичним, але насправді таким, який також орієнтований на високу якість. Це пов'язано із тим, що ви чули у попередній презентації, що проєкт працює в різних, можна сказати, важкодоступних місцях, в країнах третього світу, в країнах, де є велика бідність або конфлікти. І, відповідно, ми мусимо орієнтуватися на досить такі бюджетні рішення, які одночасно би були легко підтримуваними, тобто компоненти студії повинні бути такі, що їх легко замінити або відремонтувати, які не коштують великих грошей, але які дають, тим не менше, високу якість зображення. І в подальших слайдах я, власне, поділюся цими аспектами нашої роботи. Якщо підсумовувати наш підхід, я би сказав, що він вміщається у три слова – простота, продуктивність чи ефективність і практичність. Йдеться про технічну простоту, про яку я згадав дотепер, тобто ми використовуємо, як бачите,
такий простий штатив, на якому кріпиться фотоапарат, який може пересуватися вверх-вниз, міняти кут залежно від потреб. Звичайні студійні світла, які дають спалах, але, очевидно, спалах падає не прямо на рукопис, а на ці парасолі, які ви бачите, тобто світло розсівається і не пошкоджує книжки. І так само звичайний комп'ютер, PC чи Mac, який є під'єднаний до цієї установки. Так само це дуже є ефективна система щодо не тільки щодо коштів, але також щодо часу, тому що фотографування, на відміну від сканування, більшість сканерів є дуже швидке і набагато ефективніше з точки зору використання часу. Зазвичай технік впродовж такого стандартного робочого дня може зробити від 1000 до 1500, навіть 2000 зображень, що є дуже, дуже хороший результат. Тут я даю таку таблицю, я не буду в деталях її коментувати, але це є перелік всього нашого студійного обладнання. Окрім цих речей, які ви бачили на фотографії, які легко помітити, камера, об'єктив, штатив, є багато дрібних різних перехідників, конекторів і так далі. Але це є насправді не такі дуже складні і по ціні насправді копійчені речі, з яких складається ця студія. І як можете бачити на цьому слайді, внизу є ціна повного комплекту студії станом на десь 2019 рік, але вона не сильно змінилася. Тобто все обладнання і для фотографування, і світло, і комп'ютер, і різні стільниця для книг і так далі, це все вміщається буквально, от як ви бачите, в 6,5 тисяч доларів, що дорівнює ціні звичайного сканера для такого flatbed сканера для якісного сканування архівних матеріалів. Ми використовуємо звичайну камеру, отаку Canon EOS Mark II. Ви можете бачити її ціну у гривнях. До неї окремо купується от такий от об'єктив, як ви бачите на зображенні, тобто ціна цілісного фотокамери разом з об'єктивом є десь 1300 доларів, що є дуже хорошою ціною для такого типу устаткування. Світло також, це звичайне світло, яке можна так само, як фотоапарат, вільно купити в Україні. Світло, яке дозволяє, очевидно, регулювати яскравість і яке забезпечує також роботу зі спалахом. Крім хардвер, так, крім оснащення фізичного, нам потрібне певне програмне забезпечення. В основному це графічні редактори. Це рідне програмне забезпечення фотоапарату і системи світла, яке дозволяє йому працювати із комп'ютером. Це все програмне забезпечення, яке входить в пакет, коли ви купуєте освітлення чи купуєте фотоапарат. І декілька утилітів, які допомагають працювати із зображеннями, їх впорядковувати файли, переназивати файли автоматично. Про цей утиліт найважливіше я ще згадаю в кінці презентації. Як я вже згадав, у проєкту є дуже чітко окреслені такі інструкції по роботі студії, що допомагає нам у випадку потреби заміни персоналу, легко передавати роботу від одного техніка, який займається створенням зображень, фотографуванням, до іншого. Тут ви можете бачити такий просто зразок опису, як має бути виставлений фотоапарат, кольоровий баланс, затримка і таке інше. Як я сказав, ми не маємо часу входити у ці деталі, але якщо буде комусь цікаві ці деталі, потрібні для вашої роботи, ми зможемо завжди з вами ними поділитися. Тепер щодо самого фотографування книги. Ми обов'язково створюємо, при фотографуванні окремих сторінок обов'язково створюються два файли.
RAW файл, тобто рідний файл, який продукується фотоапаратом і який, як вже попередньо говорили, має всю технічну інформацію про зображення, який є таким вихідним файлом, який потім можна там редагувати і так далі, і JPEG файл, який є легшою версією RAW файлу, який, як правило, достатній для абсолютної більшості користувачів, які хочуть ознайомитися візуально із даним рукописом. Ми нумеруємо всі сторінки, я про систему нумерації зараз кажу окремо. Очевидно, при фотографуванні сторінки є фронтальна сторона сторінки, яку ми називаємо «recto», і оборотна сторона сторінки, яку ми називаємо «verso». Кожен файл, відповідно, буде мати, наприклад, 550R, 550V. Окрім фотографування самих сторінок, які несуть корисну інформацію, які є всередині книжки, очевидно, ми фотографуємо книжку як артефакт. Тобто, оскільки це рукописи, унікальні речі, то фотографується книжка з усіх можливих сторін і, відповідно, називається файли. Як ви бачите тут, FC – це front cover, тобто фронтальна палітурка, back cover – задня палітурка і так далі. З боків, ззаду і з торця. Крім цього, створюється окрема сторінка, яку заповнює вже бібліотекар чи науковий співробітник архіву чи музею. Це сторінка з метаданими, в яких є, можна сказати, науковий опис кожного рукопису, який ми оцифровуємо. В ньому вказаний там інвентарний чи якийсь порядковий номер цього рукопису в колекції, сказано, що це за джерело, наприклад, Євангеліє там, чи якась інша книга, кількість сторінок, століття і, якщо відомо, географічне місце походження цього джерела. Коли ми створюємо, оцифрували вже цілу книгу, ми створюємо відповідну нумерацію файлів, тобто є, як ми сказали, дві папки, одна RAW, друга JPEG на ту саму книгу, і в ній ми можемо автоматично упорядковувати і автоматично переназивати файли так, як нам потрібно, за допомогою оцього утиліту, про який я згадував, який називається Bulk Rename Utility. Це дуже корисна річ, тому що він допомагає одним кліком, можна перейменувати там сотні чи тисячі файлів, інакше би це доводилося робити вручну, що би було неможливо з точки зору часу, оскільки ми маємо справу із сотнями тисяч зображень кожен раз. Тут є такий, як на мене, корисний файл, який показує помилки, який з одного боку показує, як ми розташовуємо рукопис для фотографування, а з іншого боку поширені помилки при оцифруванні, які можуть робити техніки, тобто люди, які здійснюють фотографування. В даному випадку ми фотографуємо розгортку, хоча, як правило, ми фотографуємо посторінково, але якщо рукопис важко відкривається, то можемо фотографувати його цілу розгортку, або якщо він є малий досить, тоді також ми фотографуємо розгортками. І, як бачите, в даному випадку технік погано настроїв кадр, оскільки він взяв дуже багато чорного, тобто стільницю, і лише фактично 1/4 кадру займає сама книжка. Тобто корисна площа є занадто малою. Для доброї якості потрібно би було відтяти повністю всю цю чорну територію і залишити лише лінійку, яка є в кадрі, і саму книжку. Лінійка – це є шкала сірого, яка дозволяє виставляти кольори. По-друге, лінійка, як ви бачите, на ній розташована стрілочка, яка тут є погано розташована, вона би мала дивитися вгору. Стрілочка показує як літери стоять, так? Бо оскільки, як ми бачили, проект працює в Індії, в арабських країнах і в Африці, ми маємо справу з різними шрифтами, з різними системами письма,
ну, для даному випадку, для кириличного чи для латинського письма, очевидно, що легко визначити, як треба читати дане зображення, але якщо б ми мали справу там з сирійським, чи арабським, чи ефіопським письмом, то це може бути проблемою для багатьох людей, які працюють з цим файлом не як спеціалісти, а просто як техніки, тому потрібна ця стрілочка. І третє, що ми тут бачимо, це таку етикетку з назвою проєкту. Тобто етикетка, яка зразу ідентифікує даний рукопис, що він є з Острога, тобто з колекції Острійського історичного заповідника, і в даному випадку це 001 перше джерело із цієї колекції. І остаточно тут ви бачите знову сторінку із сайту HMML, де є представлена просто одна сторінка із рукопису з Львівського, з Національного музею імені митрополита Андрея Шептицького у Львові, де є в кадрі зразу лінійка, яка показує розмір, дає уявлення про розмір документа і також стрілочка, яка показує його направленість. Справа є повний, ну, наскільки можливо, повний опис цього джерела для того, щоб науковець, який вже користується цим джерелом через сайт, міг з'ясувати, про що йде мова, що це за документ. Дякую. І якщо будуть питання більш технічні, то ми будемо раді на них відповісти, чи зараз, чи пізніше у приватному листуванні. Ми вам дуже дякуємо, Тарас. І у нас є запитання. Попрошу нашу колегу Дарину зачитати ці запитання. Можливо, от по одному запитанню, потім відповідь і наступне запитання. Дарино. Звучало, як чи є в когось з учасників досвід присвоєння цифровим копіям, документам, архівам DOI? Ми самі не користалися цією системою і не знаю, наскільки широко вона використовується в архівній спільноті. Для певних робіт це використовується, але я не можу сказати, можливо, у когось іншого тут є більш докладний досвід. Можливо, ми дамо можливість всім учасникам, всім доповідачам відповісти. Якщо ви знаєте відповідь, будь ласка, скажіть. Або якщо є можливість продовжувати дискусію після вебінару, ми це зробимо. Є багато проєктів наразі, які працюють з нелатинськими манускриптами. Кирилічні рукописи простіше читати. Є хороші програми для цього. Але наразі золотий стандарт – це додатки для арабського, арабського алфавіту і інших. І використовується з високим рівнем успіху. Але якщо ви працюєте з латинським письмом, то тут є багато різних варіантів. Дякую. І наступне питання до наших спікерів. Яке ви порадите програмне забезпечення обробки зображень? Обробки зображень, я тут давав те, що ми використовуємо, зараз одну секундочку, на одному з попередніх слайдів. Так, я вже загубився, але
Оце є те, що ми використовуємо. Якщо вам буде потрібно дати скопіювати цю таблицю, можете зараз скинути імейл у чаті, і я радо нею поділюся. Це є Adobe, продукти Adobe, як правило, Adobe. Дякуємо. Але мета, я мушу сказати, що мета фотографування, тобто те, ціль, яку ми ставимо технікам, є така, щоб фотографія була добра без обробки. Тобто виставлення кольору, виставлення чіткості, виставлення рамки має бути... Ну, ми не могли би обробляти, я кажу, що ми робимо 1000 і більше зображень на одній станції в день. Якщо б це хтось мусив потім в фотошопі все обробляти, це неможливо би було. Тому без потреби ми не втручаємося в обробку зображень. Дякую, пане Тарасе. В нас також є такий коментар до наших спікерів, що велике прохання до доповідачів за можливість надати файли TIFF, майстер-копії з метаданими для вивчення. І також ми маємо наступне питання від пана Олександра. Яким є об'єм, вага в середньому одного документу, аби розрахувати попередньо об'єм storage або cloud, потрібний для зберігання? RAW файл у нашому випадку це 25-30 мегабайт, JPEG 5-6 мегабайт. При нормальному використанні JPEG, тобто читанні його з монітора комп'ютера, при 5-мегабайтному обсязі цей файл можна зумити так, що видно кожну окрему літеру. Тобто це дуже добра якість зображення. RAW файл дає ще кращу, можна на білборд робити роздруківку, і вона буде якісною. Дякуємо. Це всі питання, так, на зараз. Чудово. Я певна, що є багато запитань, і певна, що вони ще прозвучать. Але нам треба вже почати закруглятись. І я хочу подякувати всім, хто доповідав. Прекрасні були виступи. Дякую, що поділилися вашим досвідом, відповідали на запитання. Ми могли вас чомусь навчитись новому. Ми хочемо також передати всю інформацію через наш канал на YouTube, через інші канали в Україні. Ми направимо всім посилання на запис, а також посилання на інші ресурси, про які ми сьогодні говорили. І також все, що ми знайдемо в чаті. Дуже хочу всім подякувати за активну участь, за запитання, за досвід. Ми з нетерпінням чекаємо на продовження цієї дискусії. І я знаю, що ще наша колега хотіла з вами поділитись своїми висновками. А от вона, Анастасія, я з великим задоволенням передаю вам мікрофон для заключного слова. І хочу подякувати за співпрацю над цим вебінаром. Завжди приємно з вами співпрацювати, як і з іншими нашими доповідачами і, звісно ж, з колегами з України. Дякую за цікаві презентації і корисну інформацію. Знаєте, якби особливо в мене є така мрія, щоб ці всі фотографії, які сьогодні в презентаціях були показані з фотолабораторіями, дуже з великою кількістю обладнання, вони насправді були у кожного, хто сьогодні присутній на нашому семінарі. Це така дрім, яка, ну, я вважаю, обов'язково повинна реалізуватися для всіх, хто прагне, ну, фактично тих змін, да, про які ми зараз говоримо. Почула, що дуже багато запитань було по програмному забезпеченню. Я дуже розумію колег, бо якби і
обладнання то важко купувати для державних органів, а про софт взагалі мовчу, знаю, що ця проблематика дійсно існує, і тут всі включають максимум креативу для того, щоб знайти ті чи інші шляхи, все ж таки використання таких програм. Мені сьогодні, про що тут ще говорилося, важливо було почути про публічний доступ, і я вважаю, що це дуже важливо, бо ми насправді, в нас, якби так, музеї і архіви для публічності – це якісь більш закриті все ж таки організації, які більше зорієнтовані на зберігання, ніж на показ чогось. Хочеться, щоб це змінювалося, і, звичайно, цей варіант про public access, його треба трішки більше також вивчати. І, здається, Коламбо казав про not doubling the work, да, не дублювати роботу, і це дуже важливо. Зараз в нас паралельно дуже багато архівів і музеїв, бібліотек працюють над цифруванням, і певне, що досі ось не існує такої єдиної системи нашої синхронізації, де б усі обмінювалися тими назвами, об'єктами, файлами, які вже оцифровані, ну і варто, звичайно, на це звернути увагу. Але я всім дуже-дуже дякую сьогодні за участь спікерам, за презентації. Ми обов'язково надішлемо всі презентації, всім поділимося, і дуже дякую за організацію. Thank you so very much. And I am going to now Дуже дякую. Я зараз попрошу колега Дарину, Олександра, Ельза, Майя, хто дуже-дуже багато працювали над тим, щоб зібрали докупи цей семінар і перекладачам, якщо б ми могли показатися на екрані, щоб ви могли, бо ви були просто неймовірні. Дуже дякуємо вам за те, що зробили цю можливість. І нам дуже приємно, дуже приємно чути, і ми дуже вдячні, що все спрацювало. Дуже дякую. І аплодисменти нашим неповторним, неймовірним спікерам, які зробили просто надзвичайну роботу і поділилися цією інформацією. Усім в Україні, так, ви запускаєте проекти з оцифруванням. Ми, якщо потрібна допомога, ми тут. Ми можемо поділитися будь-якою інформацією. Будемо готові співпрацювати. Дуже дякуємо. Дякуємо. І до побачення, до наступної зустрічі. Так, дуже-дуже чекаємо наступної сесії. Дуже дякую усім, до побачення, гарного дня, шануйтеся.